Юрков зараз м'ячем. Шадура зараз обкрадає Юркова, заходить в карману Данчика. Треба було робити простільну передачу на Пономарьова. Проходиться передача, Мірошниченко не дістав до неї. Пономарьов на Шадуру, Шадура скидка на Пономарьова. Пробиває Пономарьов і п'ятою намагався Михайленко переправити м'яч до воріт команди Рискутовий. Простільна передача, Мавров з м'ячем, перед ним Михайленко. Мавров намагався пробити і невдало виконує. Крамар виборює м'яч. Крамар йде в обіг, граш пробиває. Крамар і поруч зі стійкою проходить м'яч після удару Антона. Бездітний встигає відібрати м'яч. Іде передача на Дьомін. Дьомін загрожає на дальню стійку на Шадуру. Шадура пробиває і прекрасно реагує зараз Ілля Макуха на удар Шадури. Виборюють м'яч зараз всій команди в Кадіч. Шурда пробиває і поруч зі стійкою проходить м'яч після удару Шурди. Прекрасний удар. Вийшов у 8-го номера. Буде виконувати стандарт. Пробиває Дьомін. І Юрко вибиває м'яч. Боротьба і один в одного. Пробиває Шадура. І прокидає поміж ніг Матраєв, але влучає. На Дьоміна. Дьомін навішує, але там лише Мірошниченко. Кіменко знов навішує, помиляється голкіпер і забиває все ж таки з другої спроби. Ростислав Шурда і робить рахунок. На Дьоміна. Дьомін навішує, але там лише Мірошниченко. Антон пробиває і над ворітьми м'яч проходить після удару Антона Крамара. М'яч для виконання стандарту Юркова. Пробиває Юрков і м'яч йде повз ворота після удару на Бездітного. Бездітний комбінує Шурдою. Шурда пробиває. Макуха відбиває м'яч, Пономарьов на штучний удар пробиває. Шадура має шанс, але не вдало виконав. Яценка. Яценко в центр на партнера. Мірошниченко віддав на Крамара. Крамар карному майданчику. І це 11-метровий для команди Республіка. Отримує жовту картку Дорошенко. Пробиває Крамар і забиває. Антон і зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Ну що ж, не все втрачено ще для Республіки. Ніща вже. Макуха йдуває. Пономарьов пробиває і забиває. Пономарьов. Прекрасний гол. Натана Пономарьова в самісінький кут. Нова передача Якименка вперед на Матраєва. Проти Матраєва. Крамар Матраєв ходить до карного майданчика. Простільна передача. Макуха йдуває. Пономарьов. Якименко комбінує з Бездітним. Бездітний помиляється під час передачі вперед. М'яч виходить за межі поля. Пробиває Мірошниченко і зрівнює рахунок. Ну що ж, 2-2 рахунок. Якименко комбінує з Бездітним. Бездітний помиляється під час передачі вперед. М'яч виходить за межі поля. Thank you.
півтори хвилини лишилось грати командам. Вибиває м'яч Якименко, пробиває Крамар і рикошетом м'яч ледь не потрапляє до воріт. Навіс. Пробиває у нас цей бездітний, намагався переправити м'яч, але перший на м'ячі Яценко. Вийшла в цьому поєдинку. Бездітний навіше. Пробиває Якименко і забиває Якименко. І виводить команду ФК Діч під кінець матчу вперед. І що ж, вийшла в цьому поєдинку. Бездітний навіше. Пробиває. Якименко зупиняє, видає передачу, контратака від команди ФК Діч, встигає Михайленко віддати на Шадуру, Шадура пробиває і забиває Шадура і ставить крапку в цьому матчі, рахунок 4-2 на користь команди. Якименко зупиняє, видає передачу, контратака від команди ФК Діч, встигає Михайленко віддати. Гравці команди ФК Діч виграють у команди Республіка. І все, на цьому поєдинок у нас завершено.